Арсеній Яценюк перевірив, як будують стіну укріплення на українсько-російському кордоні. Біля КПП «Гоптівка» у Харківській області вже виконали перший етап. Викопали рів завширшки 3 метри і завглибшки 2. Він має зупинити важку техніку ворога. Також насипають високий земляний вал, бруствер. Згодом планують поставити паркан, натягти колючий дріт та встановити систему, яка фіксуватиме порушників. А також дзоти, місця для артилерійських установок та танків, вогневі точки для оборони нашої землі від агресії Росії. Яценюк зазначив, що проект «Стіна» можна назвати європейським валом, бо це насправді облаштування східного кордону Європейського Союзу. На всі роботи піде 500 мільйонів гривень, половину вже дав ЄС, каже прем'єр. Збудують стіну за 3 роки. Таке облаштування державного кордону передбачає формування першої лінії оборони, в тому числі. Воно також виконує військову функцію. Для того, щоб стримувати агресію супротивника об'єктивно, що після першої лінії оборони, звичайно, повинні бути регулярні війська і армія.